Вітаю вас в ефірі «Провінційні вісті». Минулими вихідними на Тернопільщині через негоду, зливи, шквальний вітер постраждали 4 райони – Підгаєцький, Теребовлянський, Гусятинський, Чортківський. Пошкоджені покрівлі дахів, знищені сільськогосподарські угіддя, розмито дороги. 23 населені пункти станом на 10 годину ранку залишалися без світла. На місці працювали аварійні бригади і обіцяли до кінця дня електропостачання відновити. Тим часом на Тернопільщині продовжують ліквідовувати наслідки стихії, яка прийшла 5 червня в Борщівському, Заліщицькому та Монастириському районах. За попередженням облгідрометеоцентру, на території області протягом вихідних наблюдалися несприятливі погодні умови. Внаслідок несприятливих погодних умов, сильного дощу, граду, було нанесено збитків населенню та сільгоспугіддям товаровиробників в чотирьох районах області – Підгаєцький, Чортківський район, Теребовлянський район, Гусятинський район. Значить, пошкоджені покрівлі дахів, знищені сільськогосподарські угіддя на присадибних ділянках громадян, розмито дороги, пошкоджені об'єкти соціально-культурного призначення. Наразі, каже Ігор Любий, в 4 постраждалих від негоди районах працюють комісії райдержадміністрації, оперативна група головного управління з питань надзвичайних ситуацій. Остаточні збитки від стихії уточнюють. Тим часом проводять відновлювальні роботи від негоди, яка сталася 5 червня на території Борщівського, Заліщицького та Монастириського районів. З 289 постраждалих житлових будинків наразі відновили 48. З понад 190 господарських будівель відновили 29. З 26 кілометрів розмитих автомобільних шляхів відновили 1,5 кілометри. Для ліквідації наслідків стихії обласна влада виділила пальне і листи шиферу. З обласного матеріального резерву надали допомогу мешканцям сіл, де негода найбільше пошкодила будинки. За рішенням обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Борщівському району надано допомогу з обласного резерву в кількості 452 листи шифру. Виділено 10 тонн дизельного пального для проведення робіт по розчистці автомобільних доріг і 7,5 тисяч літрів бензину для забезпечення рятувальних підрозділів, відкачки води з криниць і надання допомоги громадянам. Також з резерву управління надзвичайної ситуації надано допомогу в кількості 700 листів шиферу. Залучений районний резерв Борщівської райдержадміністрації – 100 листів шиферу, 100 літрів бензину. У Тернополі через отруєння невідомим газом на дні колодязя постраждали двоє чоловіків, один з яких загинув. Спочатку, аби очистити колодязь, у нього спустився один чоловік і одразу знепритомнів. Його колега поліз на допомогу, але також втратив свідомість, повідомляють рятувальники. Попередня причина отруєння чоловіків – невідомий газ природного походження, який накопичився на дні колодязя. Подібний випадок у Тернополі трапився у жовтні минулого року. Тоді у колодязі на вулиці Текстильній померло троє людей, двоє чоловіків, які копали колодязь та рятувальник. 9 червня оперативно-диспетчерська служба територіального управління МНС отримала повідомлення, що на вулиці Миколинецькій у Тернополі на території гаражного кооперативу трапився нещасний випадок. Спустившись у колодязь, аби його розчистити, один чоловік знепритомнів. Слідом за ним втратив свідомість інший, який поліз на допомогу. Одягнувши спеціальне обладнання, вдягнувши апарат на стиснутому повітрі, туди спустився рятувальник, який звідти дістав цих потерпілих. Одразу було викликано на місце події швидку допомогу, і які одразу з нашими рятувальниками надавали їм першу медичну допомогу. Обох постраждалих доправили до Тернопільської обласної лікарні, де згодом один з них помер. 31-річного чоловіка, батька двох маленьких дітей, поховали 10 червня. Стан другого постраждалого стабільний. Його, як повідомили сьогодні в Тернопільській обласній лікарні, перевели з реанімаційного в пульмонологічне відділення. Про подробиці трагедії розповідає Володимир Вітюк, власник одного з гаражів на Миколинецькій та родич загиблого чоловіка. Це ж окупає керницю, він заліз туди, хотів пробити, почистити. Ну, а Андрій заліз, почув якісь храпи в нього, хотів його врятувати, заліз туди всередину і почав сильно кричати там. Ну і все, вже визвали МЧСників, вже витягнули його.
Подібного в гаражному кооперативі на Миколинецькій, каже Володимир Вітюк, ніколи не траплялося. Там кирниця і просто таки вода. А що там воно було? До того ніякого случаю не було таке, щоб воно. Щоб таке, скільки років, тут вже 8 років і ніколи такого не було. І ходили туди, і не це. За припущенням рятувальників, причиною отруєння чоловіків став невідомий газ природнього походження, який накопичився на дні колодязя. За фактом нещасного випадку проводять розслідування. Стосунки між чиновниками і представниками тернопільського бізнесу мають шанс покращитися. В управлінні міліції правоохоронці спільно із підприємцями обговорювали, як подолати корупцію, працювати чесно і відкрито. Сюжет наших колег із Центру громадських зв'язків обласної міліції. Днями до обласного управління внутрішніх справ запросили голову регіональної ради підприємців області Євгена Вурка та голову Асоціації підприємців Тернопільщини Олега Загороднього. Представники обласного апарату управління МВС, керівники служб міськрайвідділів, які найчастіше ведуть перевірки бізнесових структур, вели мову про виконання поставленого президентом України Віктором Януковичем завдання. Обмеження безпідставного тиску на підприємництво, викриття фактів неправомірної діяльності та зловживань з боку посадовців та контролюючих органів. Начальник управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю, полковник міліції Анатолій Лупійчук, окреслив коло проблемних питань, пов'язаних із ситуаціями, які виникають між представниками бізнесу та співробітниками підрозділів міліції. Саме міліцейською економічною службою цьогоріч викрито понад 40 фактів хабарництва серед чиновників, які повинні були дбати про полегшення, а не перешкоджання отримання усіляких дозволів підприємцями. Присутні на зустрічі стверджували, що в області не має бути безпідставних перевірок тих, хто працює офіційно, платячи податки. Під пильним оком контролюючих структур мають бути бізнесмени, які діють у тіні. Керівник обласного управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю запевнив, що усі підприємці зможуть оперативно повідомляти про факти безпідставних перевірок на телефон довіри. Реакція, пообіцяли міліціонери, буде миттєвою та результативною. Продовжуємо випуск. У селі Пекуличі на околиці Перемишля Республіка Польща у неділю 10 червня відзначили свято української національної пам'яті, яке традиційно проходить там наступної неділі після Зелених свят. Серед гостей – делегації з Львівської, Тернопільської та Івано-Франківської областей. Повернулась із Перемишля і наша знімальна група. Український військовий цвинтар у Пекуличі, що неподалік Перемишля, сюди ось уже понад 20 літ поспіль збираються українці, які вважають за потребу вшанувати пам'ять невинно закатованих своїх співвітчизників. Свято української пам'яті проходить на українському військовому цвинтарі у Пекуличах, де поховані воїни Української Галицької армії та УПА. Тут встановлений меморіал нашим воїнам. Розпочинається це свято вже традиційно походом Перемишлем від Катедрального собору УГКЦ до українського військового цвинтаря. Традиційно похід очолює військовий духовий оркестр, який виконує українські пісні. У колоні депортовані із цих земель українці, сьогодні мешканці Тернопільської, Івано-Франківської, Львівської областей, представники влади, консульства України в Польщі, українських громадських організацій. Історія поховання сягає 1918 року. На території колишніх австрійських казарм у селі Пекуличі польська влада влаштувала табір для полонених вояків Української Галицької армії та інтернованих українців. Наприкінці 1919 року у таборі перебувало майже 3 тисячі полонених та інтернованих. Після масових епідемій, дизентерії та тифу у таборі за 2 роки померло 2 тисячі українців. Щодня помирало до 100 осіб. Хворобами заражалося місцеве населення Пекулич та навколишніх сіл і навіть Перемишля. Стривожена місцева влада почала вимагати від комендатури табору, щоб виправити важку і небезпечну ситуацію. На початку 1921-го табір було ліквідовано. Вони не загинули на полі бою, вони померли від хвороб, від голоду, від санітарних умов, які поховані у цих групових могилах, яка бере свій початок з 1921 року, на цій землі пережила всі можливі катаклізми Другої світової війни, всі проблеми, з якими зустрічались українці в міжвоєнний час, і так успішно отримала друге своє життя в 1990 році. До весни 1920-го померлих ховали на прилеглих до табору полях. Після протестів селян для поховань вибрали місце старої австрійської порохівні на південній околиці Пекулич. Перша панахида на могилі у Пекуличах відбулася через рік після перших поховань. Свідки тих подій розповідали, тоді бувало так, що перші ряди походу доходили до цвинтаря в Пекуличах за 3,5 кілометри від Перемишля, а останні щойно вирушали з площі перед цим.
церквою. Так переміські українці заявляли про свій патріотизм, і це було доказом їхньої високої культури, яка вимірюється ставленням людини до своїх померлих предків. Через 3 роки по тому на могилі за проектом української художниці Олени Кульчицької встановили металевий хрест. Під час панування комуністичного режиму у Польщі територію цвинтаря перетворили на сміттєзвалище, а 1960-го знищили металевий хрест. Відновила цвинтар 1990 року українська громада Перемишля. Тоді ж відновилася традиція походів української громади до військового цвинтаря в Пикуличах. У 2000 році Польська рада охорони пам'яті боротьби та мучеництва розширила територію цвинтаря. Там перепоховали останки ексгумованих у селах Бірчі та Лішні 47 вояків УПА. Загалом у Пикуличах поховано близько 2000 воїнів. Щорічний похід у Пикуличі і сьогодні для українців є добрий спосіб заявити про себе, а водночас виголосити про те, що найбільше хвилює. Нашою істиною, як сказав отець в церкві, є мова. Це є код нації. І надіюсь, пане Володимире, що не буде іронічно, коли скажу, що на цій землі вона була завжди, є і буде. Не дай Боже, щоб тим островом залишилась тільки діаспора, бо буде і боляче, і іронічно, і трагічно, коли мови забуде в Україні. Марія Туцька у своїй промові подякувала місцевій польській владі за сприяння у вирішенні українських питань. У колоні разом із українцями крокував і президент Перемишля. Його вінок із біло-червоною символікою теж ліг до підніжжя могили. Хочемо будувати найкращі контакти, утримувати якнайкращі наші стосунки не тільки тому, що ми пов'язані стосунками родинними, кровними, спільними інтересами, але заради того, щоб жилося краще в майбутньому. Тут похоронені солдати, які воювали не лише за вільну Україну, але й за вільну Польщу. Тернопільська делегація теж щорічно бере участь у відзначенні свята української національної пам'яті у Перемишлі. Порозуміння із польською стороною тільки вітають. Це приємно, що є налагоджена така співпраця, нормальна якраз між Польщею і Україною. І приємно, що представники влади якраз Перемишля були і брали участь в цій акції. Тобто, з часом десь стирається ота ненависть, яка була десь під час Великої Вітчизняної війни, після Вітчизняної війни. Це приємно вражає. У складі делегації ті, хто повертається сюди, щоб ще раз побачити рідну домівку і вдихнути рідного повітря. Зазвичай програма поїздки дуже насичена. Живу в місті Збережі, родом села Бушковичі, сучасна Польща. Приїхала сюди, щоб познайомити свою внучку Іринку з землею наших дідів і прадідів. Вона приїжджає перший раз. А також, щоб поклонитися могилам замордованим польськими шовіністами, українських селян. Приїхали також поклонитися українським січовим стрільцям на могилі в Пикуличах. Також помолитися за упокій автора музики українського гімну Михайла Вербицького. Як часто сюди приїжджаєте? Часто приїжджаю, кожен рік, коли їде наше товариство «Націння». Відтепер заблукати у Тернополі навіть людині, яка приїхала вперше, буде важко. У місті уже встановили 16 туристичних вказівників та інформаційних пілонів. Зокрема, пілони знаходяться у центрі міста, на залізничному вокзалі, біля Катедрального собору, на Театральній площі, біля Тернопільського замку та на вулицях Камінній, Руській і Замковій. Ось так виглядає інформаційний пілон. Їх у Тернополі встановлюють в рамках програми стратегічного розвитку. Туристи, таким чином, кажуть у міській раді, зможуть більше дізнатись про наше місто, а також знайти дорогу до найцікавіших місць у Тернополі – парків, церков, пам'ятників, озера та інших визначних історичних будівель. Пілон – це своєрідне інформаційне табло біля визначної будівлі чи пам'ятки культури. Тут зазначена назва, коротка інформаційна довідка про об'єкт, а також карта міста. Особливістю інформаційного пілона є фотографія столітньої давнини. Цікаво, що ця фотографія з двох боків розташована. І з одного боку, якщо дивишся на катреду, бачиш напрямок, якраз напрямку озера, а з другого боку фотографія спрямована на якраз на площу нашу, якраз до театрального майдану. Це якраз особливість і привабливість якраз цих інформаційних пілонів в тому, що фотографія показує з двох видів, з двох ракурсів фотографія зображує даний об'єкт. Окрім цього, показана інформація, наведена загальна інформація про даний об'єкт, що це за об'єкт, коли він збудований, яка історична цінність.
цивільність. Ідея встановлення інформаційних пілонів у Тернополі виникла ще у 2011 році. Досвід, кажуть, у міській раді запозичили за кордоном під час робочих поїздок. Взято передові інформаційні технології. По-перше, матеріали, з яких виготовлені ці інформаційні пілони, є новітніми. Тобто там застосовується якраз металевий каркас і алюмінієва композитна панель. Використовується спеціальна антивандальна плівка, яка сприятиме тому, що ці пілони будуть знаходитися і, дай Бог, в майбутньому будуть в хорошому стані. Написи на інформаційних пілонах українською та англійською мовами, що допоможе знайти орієнтир у місті не тільки туристам з України, а й іноземцям. Четвертий день триває чемпіонат Європи з футболу, який проводять Польща і Україна. Сьогодні у національної збірної України перший матч чемпіонату зі збірною Швеції. Тернополяни кажуть, вболіватимуть за збірну України обов'язково, а Євро-2012 на їх життя впливає не особливо. Дивлюся кожен матч, вболіваю за свою країну і бажаю їм успіху. Особисто на моє ні. Ні в який спосіб Євро не впливає? Хіба то, що переглядаю матчі. Як вам матч? Супер. Основний матч сьогодні чекаємо. На що сподіваєтесь? На перемогу тільки. Ну, то звичайно, що скомкали навчальний рік, то звичайно, що так вплинуло. Але зараз, от в ці дні, коли вже чемпіонат почався, тобто ніякого впливу особливого не видно. У нас є маленька вболівальниця, вона з татом сидить, всі матчі переглядає, цікавиться футболом. Та а жінка ви? Ні. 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 Якщо цікава гра, в принципі, то я люблю дивитися навіть сам деколи, без проблем. Мені не треба пива, там бару чи якоїсь атмосфери. Люблю подивитися просто на техніку там. Тихенько сам щось покричати, а так. Дивлюся футбол, нема часу на другі заняття. Тільки футбол і все? Ну, поки що перші 4 дні там, в кожній групі грати та дивлюся. А там поки що цікаво побачити кожну команду, а потім вже, напевно, буду вибирати фінал, півфінал, може гляну такі команди. Ну і Україну обов'язково. Від України чого чекаєте? Вихід групи, щонайменше. Відчувається. Я сьогодні їду по місту, бачу машини, прапори наші, українські і польські на машинах. Дуже приємно. Відчуваю, люди святкують. Та дай Бог, щоб... Ну, сьогодні побачимо, що наші зіграють, як зіграють. Бо все, я знаю, що в мене знайомі, колеги, де сім'ями збираються, компаніями, які будуть переживати, будуть боліти, будуть пищати. Бо, як ми такі українці, ми патріоти. Я вірю, я в наших вірю. Про футбол як явище і гру, яку люблять мільйони, ми будемо говорити на каналі ТВ4 завтра у вівторок 12 червня у програмі «Власна думка». До участі у ній зголосились голова обласної федерації футболу Володимир Мариновський, легенда Ниви Ігор Яворський, народний артист України Гриць Драпак і спортивний психолог Василь Цьомко. Тож початок прямого ефіру завтра о 20-й. Готуйте запитання. І на завершення про погоду. Дощитиме на Тернопільщині до кінця тижня. На завтра метеорологи передають штормове попередження. Дощі, грози подекуди, град. Під час гроз шквали вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Загалом, за прогнозом Укргідрометцентру, літо буде спекотним, червень, кажуть метеорологи, буде дощовим з коливанням температури повітря. Найближчі дні на території Західної України, на Тернопільщині, зокрема, погода обумовлюється проходженням активних атмосферних фронтів. Тому до кінця тижня в області синоптики прогнозують короткочасні дощі, грози, град. Під час гроз шквали вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 10 до 15 градусів тепла. Вдень від 21 до 26 тепла. В п'ятницю 15 червня після проходження холодного атмосферного фронту очікують зниження температури повітря в день від 16 до 21 тепла. П'ятниця, субота і неділя, найближчі вихідні, очікується зменшення опадів. І якщо вони будуть, то в основному за рахунок внутрішніх мас, тобто вони займатимуть невелику територію поширення і будуть зумовлені не впливом атмосферних фронтів. А фронтальна діяльність відновиться вже з понеділка, знову ж таки, з грозами, з градом і з шквалистим посиленням вітру. За першу декаду червня на Тернопільщині випала практично місячна норма опадів. Через сильні дощі з 5 до 8 червня в Тернопільському гідрометеоцентрі фіксували хвилю дощового паводку з максимальним рівнем в межах Заліщик. Наразі синоптики різких коливань рівня води в області не прогнозують. Звичайно, при проходженні дощів, а подекуди сильних дощів, рівні води будуть підніматися, але критичних відміток вони не досягатимуть. Тобто підтоплень не буде у нас?
Підтоплення можливі на лівих притоках лише в разі захаращеності русел, якоїсь пониженої пропускної здатності за рахунок таких місцевих факторів. А за рахунок сильних дощів, припливу великих вод, підтоплень не повинно бути. Нагадаю, сьогодні у християнського обряду розпочинається піст, у народі його називають Петрівкою. Тривалість посту різна від 8 днів до 6 тижнів, все залежить від дня, на який припадає Великдень. Закінчується Петрівка 12 липня у день шанування пам'яті святих апостолів Петра і Павла. На цю годину у мене вся інформація. Гарного вам тижня і до зустрічі!